Ну, продовжимо цю тему. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони Південь, до нас доєднується. Пані Наталя, вітаю вас. Ви от напередодні коментували цю тему. Говорилося, зокрема, що немає такого активного відступу ворога. Чи змінилось щось за ніч? Чи спостерігаєте ви якийсь рух на Херсонщині окупаційних військ? Слава Україні, вітаю вас. Ми спостерігаємо за маневрами ворога. Дійсно, вони відбуваються в певній частині. Вони переміщують і озброєння, і техніку, і підрозділи, але при цьому ще залишаються сили і на правому березі. Тому в будь-якому випадку наразі триває військова операція. Умови і напрямки дії, за якою ми не розголошуємо, а робимо свою бойову роботу. Добре, якщо можете, якщо є така інформація або можливість, повідомити, як змінилася в цілому лінія фронту на півдні за цю добу? Вона продовжує змінюватись під рухом і під натиском наших сил, але поки що її коментувати недоречно. Добре, тоді, якщо можете, прокоментуйте Снігурівку. Кожен населений пункт, який нами звільняється наразі, це, звісно, радість людей, але все ж таки треба усвідомлювати, що звільнення населеного пункту – це комплекс великих заходів, зокрема, і пов'язаних з безпекою і особового складу, підрозділів, які над цим працюють, і місцевих мешканців. Треба усвідомлювати, що ворог надто близько і б'є дуже потужно. До прикладу, як і по Береславському району, там, де звільнені населені пункти, що з жовтня перебувають під потужним вогнем. Тому передчасно робити такі заяви і необхідно дочекатися моменту, коли заходи будуть виконані в повній мірі, і ми зможемо закріпитися, і тільки після цього офіційно повідомити про відповідну роботу. А яка ситуація в районі Дутчан? Тому що окупанти напередодні в телеграм-каналах повідомляли про те, що нібито вони відійшли звідти. Нагадаю ще раз всім, що в умовах гібридної війни інформаційні повідомлення, зокрема і з боку окупаційних військ, можуть містити в собі відповідну інформацію, яку вони розраховують розмістити на тих ресурсах, де їм це вигідно, і спровокувати певні дії, пов'язані з довірою таким повідомленням. Не треба довірятись окупантам, критично сприймати інформацію і сприймати правильно тільки оперативну інформацію від достовірних джерел. Добре, ви як достовірне джерело, а як представник об'єднання сил Міністерства оборони, Збройних сил України, як ви особисто сприймаєте ці заяви окупантів, які пролунали напередодні? Наскільки вони можуть бути достовірні або маніпулятивні, або так званим ЦИПСО, як вони називають, центром психологічними операціями такими? Вони можуть містити в собі будь-який посил, тому ми рекомендуємо сприймати тільки ту інформацію, яку ми подаємо вже після обробки. Наразі не можна вірити ворогу, який стільки часу тримав оборону і після цього демонстративно робить якісь гучні заяви. Ми віримо і бачимо, і спостерігаємо тільки діям, реальним діям, а дії поки що суперечливі. Почули вас. Дякую за те, що надали цю інформацію. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони Південь, була з нами на зв'язку.